За очками начебто доволі впевнено. А насправді з чималими проблемами. Цими вихідними боксер промоутерської компанії братів Кличків Заур Байсангуров таки захистив титул чемпіона світу за версіями WBO і IBO. У двобою із до того непереможним французом Мішелем Соро росіянин навіть пробував навіть побував у нокдауні. Це сталося у другому раунді. В першій половині бою претендент узагалі нічим не поступався супернику. Але далі росіянин таки нав'язав французу жорсткий обмін ударами. Тут уже було не до техніки або тактики. У суперечці, хто кого переб'є, чемпіон був куди активнішим і точнішим. За очками всі троє рефері віддали перевагу Байсангурову. Тож він захистив обидва пояси чемпіона світу у першій середній вазі. Рішення суддів вважаю справедливим. Мені не вистачило досвіду. Я був би не проти ще раз зустрітися з цим суперником. Думаю, за кілька місяців я зміг би його перемогти. Я рад, что бой такой получился, 12 раундов, все получили удовольствие, нормально все. Что поделаешь, нокдауны, нокауты бывают, на ошибку учатся, буду в следующий раз учиться, чтобы не повторять такие ошибки.